Вже вечір на дворі, і ми вирушили до Будапешту. Будемо завтра готуватися до відкриття виставки, розпізнати, реагувати, яка буде презентована післязавтра. Так, і разом з нашим міжнародним проектом Safeguarding безпека дитини в середовищі церкви. Думаю, що буде дуже цікаво, бо це вперше ми будемо в Угорщині. Але загалом це вже 7-ма країна, де презентується проект, і 8-й раз, коли ми його відкриваємо. Тому тільки вперед! Я дуже добре пам'ятаю цей момент, коли взагалі народилася ідея проекту. Я приїхала в Центр гідності на практику і сиділа собі в кабінеті, а дівчата говорили. Ну і тут якби Христя каже, давайте зробимо онлайн-курс, але треба якось, щоб воно було цікаво. Ідея, слово за словом, народилася та ідея, щоб там була, власне, щоб був візуальний ряд, щоб був цей стиль дудл, який вже переріс, власне, в таку графіку зовсім іншого стилю, уляниного стилю. І я так це слухала просто, як вони дискутували, Христина і Наталя. І думала, цікаво, хто буде це робити. Ну і випало мені. То я дуже рада бути дотично до цього процесу, бо фактично народився онлайн-курс, який співтворили 6 країн Східної Європи, які не мали такого матеріалу, які всі в свій спосіб старалися робити, працювати з темою попередження насилля щодо дітей в їхньому церковному контексті, і це завжди було непросто. І я ціную, що ми могли об'єднатися в цьому. Польща, Угорщина, Чехія, Хорватія, Словаччина, Україна. І зараз воно якби перейшло у виставку «Розпізнати, реагувати», яка їздить по по багатьох країнах. Так? Вона вже вийшла за рамки партнерських країн. Насправді, кожна країна по-своєму цю виставку, скажімо так, використовує для свого локального контексту. І десь є останні наші країни, це є місце, коли сходяться різні сторони, сходиться церква, сходиться громадський сектор, сходиться державний сектор, і вони починають дискутувати про теми превенції насилля. Бо їм бракувало такої платформи, або їм бракувало інструменту, як можна говорити про ці теми. І я думаю, що це прекрасно. Тому я тішуся цьому, що ця виставка, власне, вона з одного боку дає це відчуття, що ми, як тут, ми навіть люди, так і, не знаю, ми є поруч з людьми, які можуть мати дуже різний досвід в своєму житті, в своєму дитинстві. Та досвід, може навіть і важкий досвід, власне, насилля, і радісний, і так далі. І ми ніби піднімаємо цю тему разом. Ми говоримо про те, як ми дорослі можемо вплинути на досвід безпеки дитини. Ми можемо це робити так насправді. А з іншого боку, ми зводимо різні структури і інституції через цю виставку, і вони між собою вже дискутують на ті теми. І я думаю, що це є дуже цінно, що Україна це робить. Справді кожна країна важлива, і вона є дуже індивідуальна в своєму плані сприйняття презентації. Це справді помітно, це відчувається, є різні настрої, різні рефлексії. Багато відвідувачів нам насправді дякують за те, що ми піднімаємо такі важливі теми несправедливості, небезпеки дітей, гідності дитини. Так, це дуже важливо, і воно виростає з самого дитинства, ставлення батьків до дітей і аналогічно пізніше дітей до цілого людства, бо, на жаль, не буває навпаки. Насправді дорослі відповідають за безпеку і життя дитини і те, як формується світогляд дитини до зовнішнього світу. Я зауважую те, що
більшості країн це дуже таке обережне ставлення до теми і обережне ставлення до інсталяції. І оце, що ми все-таки це передаємо через призму натовпу, рефлексії і перформансу, так що футболка це все-таки не є та людина, не є та особа. До особи важче підійти, до неї доторкнутися, зануритися в її внутрішній світ. І коли ми пропонуємо це зробити в рамках цього ж перформансу, так, я думаю, що в якийсь певний момент люди задумуються над тим, над самою важливістю проєкту, так, над самою тематикою проєкту, над тими інсайтами, так, до яких ми закликаємо. Справді, коли ти словом можеш людей якось налаштувати на думку, так, то малюнок це вже такий контакт внутрішнього світу і сприйняття. І ми насправді не знаємо, хто що вбачає в конкретному малюнку, але контакт особи і цієї графіки однозначно відбувається. Зараз відбувається один з дуже важливих етапів підготовки до виставки. Це є просування футболок. У нас їх понад 120, і кожна з них має бути гарно відпрасована, тому що вони будуть висіти і кілька днів. Зазвичай це від 4 днів до тижня часу, і може бути навіть більше. Звичайно, коли ми попрасуємо всі футболки, то їх потрібно буде повісити. І тут вже якби ціла конструкція, яку нам потрібно в кожній країні потрібно було зробити. І це і цікаво, що кожна країна так насправді собі вигадує свою форму тої конструкції, як вона буде виглядати. Цього року в Угорщині вона просто неймовірна, ви зараз побачите її. І також потрібна команда для того, щоб повісити на конструкцію ці футболки, так, підміряти леску, все поправити, гарно розвішати, повісити всі тексти. І та вся справа займає десь до 2 днів часу, сама інсталяція. Але то є теж дуже завжди цікаво, як команда місцева, яка до нас доєднується, яким чином вони теж для себе привідкривають оту якби суть виставки. Бо спочатку вони так, ой, не знаю, що це таке, футболки, а потім якби боже, я не вірив, чи я не вірила, що буде гарна концепція з цього, а воно виходить. І воно, я бачу, що воно торкає людей. So we are here in Budapest at the Sapientia Theological School of Hungary for the Religious Orders. We are in the main hall and we organize this exhibition here. This is a big hall in the center of the college, which is a big challenge to us how to hang all these t-shirts here. So we prepared a big aluminum frame and we hang all the t-shirts here, but that's provide us a very good possibility to take different kind of lights in the top of the frame. So this is our conception to use different color also at this exhibition. Особливо вітаю наших українських братів і сестер та всіх, хто долучився до цієї виставки. Церква покликана бути безпечним простором, де кожна людина може знайти захист, гідність і надію. Today evening we had the opening ceremony of the exhibition here in Budapest at Sapientia Theological School, together with the president of the Hungarian Bishop Conference. That's a big step for the Hungarian Church. That's the first time when the bishop from the Bishop Conference openly prayed because of the victims and for the victims. As the responsible people for those institutes, it's very important to see their vulnerability, problem and sadness and to help them and to support them.
So I was very glad when I heard that the exhibition coordinated by the Catholic University of Lviv is coming to Budapest. I think it is an excellent initiative showing the pain of children that are really needing the attention and the care of adults. I'm, as the advisor of the Pontifical Commission for the Protection of Minors, see this regional initiatives very important, and the Commission really does support all the efforts that try to raise attention to the importance of safeguarding